цінні, так як основна категорія людей, які... Ті виїзди були потрібні, користувалися ними наші користувачі. Питання дерев, які стоять на межі земельних ділянок, правові наслідки довжують. Проєкт є дуже насправді цікавим і ефективним, потрібним для нашого населення. Тобто мається на увазі, що ми старалися допомогти буквально всім людям, які потребують правової допомоги, первинної правової допомоги. Різні були запитання, тяжкі, нетяжкі, банальні. І багато випадків було таких, що люди просто не знали елементарних речей, як їм треба оформити спадщину, як їм треба оформити земельну ділянку за своїми батьками покійними і так далі. І ми старалися чим швидше і добре розповісти їм, які їхні кроки. Після першого заняття вже у нас багато користувачів цікавилися самі, коли буде слідуюче заняття. Протягом проєкту до нас звернулося 36 користувачів-жителів, з них 11 пенсіонерів. Дуже цікаві запитання, дуже цікаві консультації надавалися. Обов'язковою умовою цього грантового проєкту було налагодження зв'язків між східними регіонами і західними регіонами України для старання протиріч, для налагодження співпраці між регіонами. Вивчивши питання, найбільш проблемнішим питанням, як ми вважали, що для Кіровоградської області і що для Закарпаття, це є правова необізнаність сільського населення, особливо в сільських населених пунктах. Тому темою нашого, недарма ми обрали темою нашого проєкту «Сільським громадам належний рівень правової допомоги», адже правова допомога, як виявилося вже в ході реалізації цього проєкту, була дуже-дуже необхідна для малозабезпечених верств населення. Представники угорської національності, які не володіючи мовою і не знають, куди звернутися, а якщо знають, куди, то не можуть, наприклад, висловити свою проблему. Тобто для цієї категорії людей цей проєкт був дійсно дуже потрібним.